часто приходиться відчіплять трейлер. Так трошки від'їжджаєш. Ви бачили процес. І зараз йдемо з документами. Треба зробити чекін, щоб почали мене грузити, в общем. Так що йдемо зараз в їхній офіс. Ну от і все. Процес дуже швидкий. Заходиш, даєш їм документи. І, в принципі, все. Залишається тільки чекати. Я запитав, як довго треба чекати. Бо буває, що швидко грузять, буває, що довго. На що розраховувати, то вона сказала приблизно 2 години від апойтменту. Апойтмент у мене на 10. Зараз 9:30. То десь приблизно до 12, я думаю, будуть грузити. І треба буде виїжджати в Лінкольн. Цей груз у мене. Мені пощастило в Лінкольн. І певно, що прийдеться їхати цілу ніч. Ось так іде лінія, стоять траки. Ось двері. Кожні двері під номером. У мене двері 37. Дивіться, яка підсвіточка трака. Червоний тюнінг. Вогники. Ось класика. А ось наш. Наша пушечка, просто пушечка. Нормальний, чистенький, красивий трак. Отак ми зробили дисконект. Будемо чекати тепер. У мене була ситуація, я після того, як вигрузився на Амазоні, зразу сюди переїхав до них і хотів якби сюди заїхати. А можливо вони, думаю, раніше пустили. Я зайшов сюди. Вони мені кажуть, у тебе апойтмент на 10 вечора. А що саме цікаво, що я сюди приїхав. Виходить, там на КПП жіночка сиділа і типу каже, а в тебе рефер не включений, в тебе там апойтмент на 10 вечора. Я такий кажу, а що, типу раніше не можна? Каже, ні, приїжджай на 9. І прийшлось їхати, я поїхав на тракстапчик. Тут 3 милі звідси. Получається, я вигружався тут через дорогу Амазон. І наступна ця моя загрузка, тут буквально переїхати 500 метрів може. І я думаю, я зразу звідти сюди, аж тут мене не пустили. Прийшлось їхати на парковку, на тракстап, думав, там побуду цілий день до вечора, заїхав туди, а там табличка в них висить, що типу одна година парковки безплатно. А так потрібно $20 за сутки заплатити. Я такий, я в шокі. Ну таке рідко буває, але бачите, буває. І просто що так обідно, що сюди не пустили. Хоча в них місця реально тут багато. Тут стати можна отак було з боку. Та лібо де тут, нікому б я не мішав. Але вони мене якби сюди звідси вигнали. І я все ж таки став там рядом біля Амазона. Заїхав на одну компанію. І стою там, чекаю, підходить до мене жіночка. Ну, десь пройшло годинки 2-3. Жіночка підходить, така бабуся вже. Стукає в двері, типу, я такі двері відкриваю, думаю, ну все, вже приїхали. Зараз прийдеться знов десь приїжджати. А це саме хуже, коли стаєш і тебе постійно туди-сюди дергають. Вона така так вічливо питає, типу, а в тебе яка тут пікап, типу, загрузка? Кажу, ні. І я такий вже розстроївся, вона така, типу, каже, окей, типу, ти маєш десь типу, тут на іншій компанії. Ну, кажу, да, в мене загрузка, кажу, тут рядом. В цій, типу, кажу, в цій ерії. Вона, понятно. Я кажу, а you can stay here, вона типа. Ну, типу, да, і так сміється. Ну, дуже дивно було і приємно, що, бачите, з цієї компанії мене вигнали десь на вулицю, а інша компанія, де взагалі мене не було ніякої загрузки, нічого там мені дозволили стояти. Таке дуже рідко буває, але ну, це реально щастя, удача. Так що дякую тій бабусі. Хай їй щастить, хай Бог благословить реально. Є добрі люди на світі, які реально ну, бачать і розуміють положення, що припаркуватися ніде. Є багато місця свободного, хтось не пускає туди. Там було свободно, я став, мене звідти не вигнали. Така дрібничка, але приємно. Так, ну от і все. Я вже виїхав, так що, друзі, все, їдемо.
нас виходить драйву, я можу їхати сьогодні 11:01, точніше 10:40. А мені треба на те, щоб додому доїхати, 9 годин. Тому надіюсь, що вистачить. Так, доброго ранку всім. Все ж таки вирішив я не їхати вночі. Десь я до 3 часов вночі сьогодні проїхав, став на тракстапчик, ось поспав. І ось фактично після 8 годин шифту, типу, я вже можу знову їхати. І, коротше, через 40 хвилин я виїжджаю. Дивіться, яка краса. Сміття багато, тому що водії накидають мусор. Люди накидають мусор. І, ну, справа в тому, що не всі люди такі охайні і культурні, да? Скажімо так. Так що, йду зараз, куплю кави, піду вмиюся, сужу туалет і будемо їхати. Так що, друзі, такий вложик для вас.